Всім привіт! Мене звати Мус, і це «Хто зна шоу». І з нами сьогодні грають блогерка, ютуберка, авторка каналу «Хочу гратися, перехочеш» Поліна Майко. Хочу гратися. І ще подкаст, як вас називається? Подкаст «Хочу гратися». І подкаст «Хочу гратися», так. Автор каналу «Безлад» Андрія Співака. Андрій Співак. І наші постійні гравці, стендап-коміки Максим Албул і Альберт Лалаян. Швидко про правила. Хто зна шоу, це гумористична вікторина. Я ставлю питання, ви на них відповідаєте. За правильну відповідь отримуєте 2 бали. За смішну або дотепну отримуєте 1 бал. Я всі питання цієї гри поставив своїй дружині. Її відповіді занотував у цей блокнот. Якщо ваша відповідь співпадає з відповіддю дружини, ми з вами на камінь, ножиці, папір розігруємо 1 бал. От, я можу штрафувати. Це зазвичай буває за якусь дуже тупу відповідь. Я жодного штрафу не отримую. Перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на наш канал, а також хочу подякувати нашим спонсорам. Ось тут їх імена. Якщо ви також хочете долучитись до підтримки нашого каналу, під цим відео є кнопочка «Стати спонсором». От. А ми починаємо! І перше запитання звучить так. Що мовою африканц називається паперовий вампір? Мовою якою? Африканц. Це мова Південної Африки. Африканців. Ні, це такий симбіоз голландської, німецької і африканських діалектів, якою розмовляють в Південній Африці. Так, паперовий вампір – це такі стародавні прокладки із паперу, того, що воно виходить і всасує кров, і папір. Плюс бал. А я думав, це правильно. Я реально думав, що це правильно. Воно схоже. Ну, логіка. Логіка є, тому я і дав плюс бал. Ще й смішно досить. Я зараз боюсь мінус бал отримати просто. Давай, не бійся. Нам потрібні мінус-бали. Ну, давайте. Поліна. Дивіться, от є самокрутки. На Золотих Воротах всі знають. Так. Воно робиться з паперу. Так. І треба сигарку що смоктати. Так. Тобто можна, грубо кажучи, якось зв'язати і вийде паперовий вампір. Угу. Тобто це смоктати люди, папір. Які палять самокрутки. Так, да, можна так ну, сказати. Ну, в принципі, логіка зрозуміла, цікава, тому плюс-бал Поліні дам. За це... Може, паперовий вампір – це от там паспортний стіл. І якщо ти потрапив туди, то ти звідти вже не вийдеш. Да? Все, плюс бал, Альберт. Ще в паперових, в цих столах я одразу зараз ходжу інколи, там, ну, коли треба, в цей документ-сервіс, там нема вікон. І вони всі сидять, тіп, там нема вікон. Але там для дітей такі, такі прикольні. А це що? А це що? Це в огурце був? Що? Без окон, без дверей. Ой. Коротше, так, Альберт отримав плюс бал. Паперовий. Мені це просто, знаєш, що типу паперовий вампір. Я звичайний вампір, а я типу паперовий, який типу дуже, який типу просто показує вигляд, що він вампір, але він такий типу тільки на бумагі. Тобто він вампір, це як мертві душі, да, паперовий вампір. Числюсь вампіром, а насправді я це Янукович так себе президентом вважає досі. Я паперовий президент. Легітимний, але паперовий. Плюс бал. А, тобто людина, яка купила документ, диплом вампіра. На те, щоб бути вампіром, так. Спартак Субота. О, це вона. Клас. Поліна теж плюс бал. Паперовий вампір імені Богомольця, виходить. Максе? Я думаю, що це цей депутатський мандат оцей. Але я аргументувати щоб не буду. Щоб висосати кров з усіх людей. Гроші. Гроші, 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 влада. Соціальненько. Добре, давайте, не плюс, не мінус. Десь так. Ти штраф не отримуєш. Давайте, не плюс, ще комуналка. Є комуналка. Так, ну подумайте, що робить вампір? Ну, він смокче кров. Яким чином? От поступово, подумайте над його діями. Да? Це пов'язано з якимось функціоналом, скажімо так, вампіра. Так. Це степлер? Так, це правильна відповідь. Я так і знав. Да. Плюс 2 бали отримує Поліна, дійсно, за те, що
Степлер робить в папері дві дірочки, його назвали паперовим вампіром. Ну, але я вже не... таку якусь штуку. Але... папір не кровоточить, ну що це, африканц? Ну. Це слушно. У нас була правильна відповідь, і ми переходимо до наступного запитання. Перед тим, як перейти до наступного запитання, хочу вам дещо порадити. Якщо ви або ваші рідні збираються за кордон на авто, не забудьте придбати зелену карту. Це такий обов'язковий страховий поліс, без якого вас просто не впустять в іншу країну. Оформити зелену карту я рекомендую на Hotline Finance. Це максимально легко і швидко. Ви просто вибираєте потрібні вам дати, заповнюєте дані, сплачуєте, і готова страховка вже у вас на емейлі. Важливо, за новими вимогами її все ж треба буде роздрукувати. Ну і як же без бонуса від мене? Введіть промокод «ХТОЗНАШОБОНУС» і отримуйте 10% від вартості страховки бонусами. Застосувати промокод треба перед оплатою зеленої картки. Один бонус равно 1 гривня. Зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance, наприклад, автоцивілки або туристичної страховки. Зелена картка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. А наступне запитання – це наша вже постійна рубрика «Гравці проти штучного інтелекту». Візьміть, будь ласка, оці зображення. І питання в нас звичайне. Який сталий вибраз так зобразив штучний інтелект? Ну, кіт. Давайте від кота. Да, давайте кіт, кіт і каша. Ну, і тут нема мішка. Да, кіт, це кіт не в мішку. Андрій? Маслом кашу не зіпсуєш. А от це можна. Ну, плюс бал, добре. Зачепився. Да. Це пов'язано з кашею. Я не буду відповідати на питання. Гарна позиція. В цій програмі питання ставлю я. Без адвоката мус не працює. Який він стрьомний. Це капець. Це гремлін. Мене дуже лякає штучний інтелект. Великі вуха, зуби, злий, каша, тарілка. Фон затемнений, можливо, це теж важливо. Можна не дивитися. Може, це просто ти код? Генеруєш, тобто, щоб гадати, що сказав штучний інтелект, треба думати як штучний інтелект, набір тегів. Може, це код з мішка? Типу, вже. От його дістали, ну він дуже стрьомний. Просто що, в мішку ще щось було, він сам виліз такий. Він дуже стрьомний. Каша. Ну ні, це не кіт з мішка, а Альберт. У мене нема аргументу чому, але це єдиний сталий вираз, який я знаю з котом. Як кіт наплакав? Ну, хай буде. Плюс бал не дам, але вираз хай буде. Подумайте, скажу так, що це доволі сучасний вираз. Тобто він сталий. Але це не народне прислів'я якесь. Там щось про слей, крінж, щось таке, якщо він... Далі вже не знаю, я вже і так достатньо підказав. Може би таке не зміг написати. Андрій, ти, здається, натиснув на качку. Я забоївся тепер вже казати. Я такий подумав, що немає матчі, то кіт плаче. Якщо ми по-сучасному. А є такий, да? Матчі, лати. Ні, ну матчі знаю, а вираз такий, чи це ти зараз? Тепер є. Прикольно, плюс бал. Дякую. Але це кіт, так? Ну, скажімо так, в загаданій задачі кота не було. Ага, я зрозумів. О! То на що дивитись? То це собака, значить. Так. Він щось колотить. Він колотить, і це по-любому щось розсипчасте. Бачу, воно типу, тут сипляться, і це не каша, походу. Тарілка. В тарілці біла суміш. Ми біля клоузера. Ого, стрілка. Тому ми такі веселі. Ну, так, виглядає або як мука, або як борошно, або як шампунь якийсь. Ну, що ти там сказала? Борошно. Борошно, шампунь. Борошно, так, хорошо. Немає... Немає сечі, терпіти ці борошно. Немає сечі, терпіти ці борошно, воно? Немає сечі, терпіти ці пекельні борошно. А, пекельні, страка. Ну, це Поліна отримає знову 2 бали, це пекельні борошно. Я навіть близько не був. О, Господи. Я хотів тебе украсти відповідь. Я взагалі туди не рухався, я навіть мінімально. Я просто посидів, подивився на картинку. Це реально пекельні борошно. А де ви? Я вам потім покажу, там було варіантів 9. Да. І так було складно вибрати одного. Міджорні нагенерував там... Сечі немає. Сечі немає. Ну там сечі немає, просто пекельні борошно. В нього обличчя, він терпить прям дійсно.
Тримайте ваші замальовки. Вау, клас. Поліна ще 2 бали отримує, виривається в лідери. От, а ми переходимо до наступного запитання. І це наш раунд експрес-питання. Я його вам ставлю, а у вас у кожного, по одній спробі відповісти. І тому, хто буде найближчим до правильної відповіді, я дам 2 бали. І за найсмішнішу відповідь я також дам 2 бали. Питання таке. Чому давні греки раділи чорствому хлібу? Ну, давай, Макс, з тебе почнемо. А, Альберт готовий. Давай, Альберт. Бо вони давні, і хліб теж давній. Вони, ну, відчувають щось спільне з ним, тому вони радіють. Офігенна відповідь. Я оцінювати буду в кінці, але це смішно. Макси, давай. Все, я, я знаю, що найбільш твердий хліб із гречаних, з гречаної муки, давні греки, це таким чином демонстрували свою повагу до каламбурів і їли гречаний хліб черствий. Давні греки. Дякую всім давнім грекам. Дякую за екскурс в кулінарію. Зараз дуже буде закручено, але греки, вони ж придумали оперу, ці всі красоти. Вони мають вразити людину своїми філософськими цими різними словечками. І коли хліб чорствий, то це якраз ідеальний кандидат, щоб показати і вразити хліб. Якщо ти вразив чорствий хліб і він розплакався, то ти класний грек. От. Глибоко, філософське. Якось підходиш до хліба і такий, я пам'ятаю тебе ще борошно. І в мене не було сечі терпіти. І в нього починається потрошку. Ностальгійні такі сльозки. І він вже не такий чорствий. Поліна, все, я тобі підкажу, ти вже останнє, це більше прозаїчно. Я хотіла сказати просто, що може це було ознакою того, що все добре з їжею, якщо хліб черствіє, це значить, що достатньо їжі. І вони можуть собі дозволити, щоб хліб лежав і його не їли. Це думаюча людина. Це прям думаюча людина. Ух ти, це прям... Блін, я не знаю, як... Мені здається, що треба більше вам дати шансів порозганяти. Давайте я Альберту і Поліні дам зараз по балу. Бо їхні відповіді дійсно... Альберта була дуже смішна, а у Поліни дуже дотепна. Дуже розумна. Розумна, да. Але давайте ще покрутимо, бо ви навіть не близько, а відповідь прикольна. Там просто був скульптор дуже прикольний, котрий із чорствого хліба статую Зевса робив, і вони радувалися своєму богу. Це правильний на... Вибачте, так як це був раунд експрес питання, то я даю по 2 бали, да, за минулі відповіді. А тепер ми вже повертаємося до звичайного питання, перетворюємо його на звичайне і граємо до правильної відповіді. Але Макс отримує плюс бал, тому що напрямок використання хліба правильний. Але подумайте над формулюванням. Чому давні греки раділи черствому хлібу? Поліна. Вони на ньому тренувалися, у цьому мистецтву, робити скульптури, типу. Ну, так це вже, Це він сказав, що робили, я кажу, що тренувалися. Правильний напрямок скульптури, значить, може, вони будували будинок із хліба? Ну, типу, такими блоками теж прикольно. Ну, типу, за черствів хліб. А що радіти тоді? У тебе кінчилися оці твої цегли, і ти такий, от хліб є, зайва, можна вставити? Тоді красиво. Не було Майнкрафта ще. Блін. А потім дощ пішов, все розмокло, миші з'їли, я і ти такий... Я про це не подумав, мінус мене бал. Мене так прийняли, кошмар. Я думаю, що, мабуть, напрямок не у скульптуру, а до божеств. Можливо, чорствий хліб – це був один із елементів святкування, поклоніння якомусь божеству. Типу, ти несеш черствий хліб до ось цих богів, і вони тебе потім люблять. І люди раділи черствому хлібу, бо після цього у них життя налагоджувалося. Це не те. Ні, це не так. Альберт. У мене є версія, що ти просто неправильно сказав назву. І там не древні греки, а древні зеки. І вони радіють хліба, тому що можна що завгодно зробити. Ну, вони ж там багато чого. За точку заховати. Так, він ще чесний. Плюс бал, Альберт, це просто дуже неочікувано, звісно. Древній Вагнер, так? Древні зеки. Країна їх древня Зекія називає. Зекія.
Поліна, подумай, що могли робити древні греки? Так. Секс-іграшки. Так, це правильна відповідь. Тому вони і раділи, дійсно. Да. Блін, насправді це була моя перша думка, але я подумала, що всі таке розумне кажуть, а я хотіла про секс і греків пожартувати. Вибачте, я наступного разу буду казати. У мене мама сварить, коли я хліб, ну, вверх до гори ставлю, а вони з того хліба... Ну там же ж крошки. А як потім ми, а як потім мить? Ну, Таїнську, там крошки, теж ужас. Той клінером не... Ні, він же чорствий. А, чорствий. Він же такий чорствий. Просто я уявляв собі отаку буханку, і тому мені зараз трошки це страшно. Може, вони багет винайшли. У всіх свої вподобання. Я теж, так, я кілька речі уявляв. У всіх свої розміри. Ні, ну а з іншого боку, ти чітко відкусив все. Скільки в рот влізло. Респект хлібу. Блін, хліб всьому головка. І знов Поліна отримує 2 бали за правильну відповідь. А Максу плюс бал за добілочку. Єсть. У нас була правильна відповідь, ми переходимо до наступного запитання. Після завершення якого винаходу його автор одразу зайнявся мастурбацією? Вагінальний оцей симулятор. Симулятор. Симулятор вагіни. Це, ну, це логічно. Це мінус бал, це прям Поліна. Будь-якого. Оце гарна відповідь, це плюс бал. Альберт був першим. А, для починовувачів рефренів, після винаходу чорствого хлібу. Який думав, що б з нього зробити, що б з нього зробити, він такий, плюс бал. Тоді свіжий, відбіжіть і крадіть, що я винайшов черствий хліб. Віде, що я зробив. Я подумав після рентгену. От він винайшли рентген і такий, а як це? Я думав, ти просто історію життя. Андрію плюс бал, бо це в той напрямок. Думайте далі. Але прям от ще покрутити, прям дуже близько. Рентген, покрутити, мікрохвильова піч. Аж була здорова дуже тоді, на той час, перша. Ну і мужик такий, оце масштаби. Це не мікро, це макрохвильова. Якщо от туди думати, що це може, що людина, для чого людина могла би мастурбувати, да? Тобто, хто, подумайте, хто був винахідник і для чого він це міг робити? Протез. Протез руки. Він плюс такий... бал. Це трохи крінжово, але цікаво. Да? Да, плюс бал, Макс. Поліна? Мікроскопа. Так! Так, дійсно. Перше, що люди побачили в мікроскоп, це... Сем'я винахідника. Я його побачив. Так званий дік-пік. Його звали Антоні Ван Лівінгук, і він дуже здивувався, що там нема маленьких чоловічків. Він думав, що там маленькі люди такі будуть, які просто потім розтуть. Розумна людина, я не розумію. Зелені чоловічки. Але Поліна вчетверте дає правильну відповідь. Скільки ще? Терпіти ці пекельні борошна. Ми, да, отримали правильну відповідь, переходимо до наступного запитання. Наступне запитання звучить так. Чому навчили людство танцюючі кози? Макс? Танцювати і давати молоко. Ну, зараховано, так. Да. Плюс бал не буду давати, да, вже за такі банальні відповіді. Сільським медлякам. Досконало. Оце гарно, оце гарно, плюс бал. У мене було близько, я не буду. А, я знаю. Макс? Мекнуть і танцювати, отак. Оце гарно. Ми ж говоримо зараз за коз, справжніх коз. Так, так. Не з носа. Не знаю. Часто в тебе в носі танцюють кози? Ми можна жартувати, так. Ми говоримо про всяких. Я поняв, окей. Альберт. Прикинь, я забув, поки ви розмовляли. Це моя тактика. Зараз, ні, я згадаю. А, згадав. Так. Вони навчили людство контемпу. Бо контемп виглядає як, ну... Танцюючі кози. Я думаю, кози приблизно так танцюють. Щось впала, встала, там гарно якось покрутилась.
О. Плюс бал. Не ображайтесь, танцюристи контемпу. Та ні, я тож нічого поганого в козах нема. Танцюючі кози навчили людство не здаватись, тому що ну ніхто не вірить в те, що коза може танцювати, а танцюючі кози навчили людство вірити в себе. Угу. Навіть коза може танцювати. Навіть коза. Плюс бал. А, я знаю. Водити козу. Ну ви ж. Мінус. Ви не знаєте, що значить водити козу? Ні, не знаю. Ну, напевно, водити козу. Ні, водити козу — це бухати із бара в бар ходити. Тобто то, що англійсько називається pub crawl, це в Тернополі точно називається водити козу. Танцюючі кози, не знаю, чому вони могли навчити людей, але вони точно могли приймати участь у фільмах Стюарт Літл, там про порося, яке хотіло бігати. Бейб, офігенна, бо класний фільм, пам'ятаю. Там, потім там зебра ще хотіла бігати швидко. Так, тобто вони навчили бути масовкою, так? Да? Ну, напевно. Ну, вони точно там десь були. Подумайте, чому кози могли танцювати. Ну, тобто, у вас не виникло питання, чому вони танцюють? Вони навчили людство пити алкоголь. Ну, тобто вони наїлися ягод якихось типу, плюс, і вони поняли. Плюс бал, ти прям близько, і тільки не алкоголь. Травка. Вони ж їдять травку, і... а люди можуть курити і травку. І виходить, що, в принципі, якщо ти покурив травку і танцює коза, то ти точно чомусь навчишся. Мотиваційний спікер Альберт. Ти подивишся, точно щось для себе отримаєш там. Коза змогла. Ну вони або якісь наркотики відкрили, або алкоголь навчили робити. Може там якийсь забродив, що були ягоди, і вони їх їли. Ну, про алкоголь сказав Андрій, мінус бал. А про наркотики вже сказав Альберт, і я йому не дав плюс бал. Танцювати каву. Кава. До речі, це ягода. Так, це ягода. А, так дійсно, що, це да, ягода. Да, дійсно, один африканський фермер побачив, що його кози якось рухаються дивно, пританцьовують. Він почав дивитись, від чого це. Побачив, що вони їдять якісь ягоди. Він сам їх спробував, йому сподобалося. І так людство навчилося пити каву. Оплеска. Він побачив кози такі, все, американа піть не буде 2023. Поліна отримує ще 2 бали. Наразі Андрій Співак має 5 балів, Альберт має 7 балів, Макс має 5 балів і Поліна має 15 балів. О, нас навіть разом немає. Стільки. Ви розумієте, що і твої бали можна показати на руках отак просто. А твої не можна. А твої не. Наступне питання – це наша вже теж така стала рубрика. Що тут відбувається? Так, я це ніколи такої сталі рубриці не був. Покажіть, будь ласка, глядачам. Так це я, от, це вагон метро, буквально 2 роки тому. От ми їдемо. Тут просто, ну, маска мене не видно, ну, це я. Ну. Так. Плюс бал, Альберт. Ну, це кастинг фільму «П'ятниця 13», от, і вони всі такі, типу, кому вона більше пасує? От, хто плюс бал, дійсно, да, схоже. Пам'ятаєте, в 2014 році так. Був в Харкові з'їзд партії регіонів? Фотка чорно-біла, тому що 2014 рік, давненько було. Плюс бал. Це Макс. Люди, котрі зайняли останнє місце в конкурсі костюмів на Діда Мороза. Бо... Останнє місце в конкурсі пародійств Чапліна. Плюс бал Макс. 400 людей приймали участь. Це от одна сім'я. З 400-го місця і трошки вище. Там просто, знаєш, останні місця по 10 людей брали. Да, так, останнє місце. Я бачу, що вони в купальниках. Так. От, і це типу акваланги, щось, типу, перші якісь такі штуки, щоб рятуватись від води, чи щось, чи щоб не замастити. Титися, я не розумію. Ну, щось, коротше, пов'язано з водою, ну, хай буде, що це якісь перші
спроби дихати під водою, не знаю. От... Ну, слушна думка, ти так ще зачепився за купальники, плюс бал Андрій, Альберт. Отже, мене направило, я не помітив спочатку купальники. Ага. Коротше, от що я думаю. Якщо вірити російській пропаганді, а нема причин їй не вірити, правильно ж? Припустимо. Да. Вони кажуть, що у нас тут є біолабораторії, там по ці птахи, да, комахи, вся справа. А це біологи, які в Єгипті навчали акул вбивати росіян. Вони всі в купальниках на острові збираються з акулами, навчають там, їх вкалюють. От росіян? Да, і виходить, що це українська делегація в Єгипті з навчання акули. А маски для чого? Маски, щоб ніхто не помітив, що вони українці. Просто запоясни. Кучма, Порошенко. Це Порошенко, реально. Коломойський. Порошенко там точно є. Навіть не так. Порошенко. У нього скільки? Четверо дітей? Коротше, зараз буде матюк, але виправданий. Мені здається, штучний інтелект намалював би так пісню «Заваліть їбанки, я люблю купальники, коли купала, заваліть їбанки». Це реальна фотографія, це не штучний інтелект. Ну, просто, да. Але плюс бал. Да. Ну, мені подобається, що як в смислі маски не українці, якщо це маски-шоу. Перший склад маски-шоу. Плюс бал. Ну так, вони в Одесі, на пляжі. Все логічно. Де там Борис Барський, так? Так, і це ще без Евеліни Бльоданс. А може це перший в світі чемпіонат світу з поганою анонімністю? Або це найгірший... Погана анонімність — це як? Ну, вони, типу, зберігають свою анонімність, ага. Але, ну, очі видно. Але тут бейджики написано, як звати. Дуже погана анонімність. Плюс бал, Альберт. Може, вони всі дуже хорні, і це їм заборонено цілуватися просто так. Хорні — це, типу, дуже збуджені. Ага. Тобто це свінгер-паті, але, типу, знаєш, можна все, тільки не цілуватися. Так, тобто це, ну... Ми знаємо, про кого так говорять, що цілувати їх не можна. От це вони зібралися, мені здається. Про кого так говорять? Про найдавнішу професію в світі. Про журналістів? З ними не цілуйтеся. Плюс бал. Особливо, так, з українською правою. Є версія, що це люди в глядацькій залі на концерті «Дізель-шоу». Тому що, ну, так в них смішно, що можна обличчя порвати, розумієш? А тут оці маски, вони стримують трошки. Ой, за шубу хороша мова! А я думав, вже... Тьоща! Вона тримає просто. Плюс бал, Альберта, я подумав, знаєш, чому дізель-шоу, що воно ж чорно-біле, насправді оці маски, вони зелені, щоб туди було можна втречити будь-яке обличчя. Тоже може. І глядацький зал, ти там, знаєш, 10 людей зняв, а потім просто їх по всьому залу розмазали. Не знаючи дізель-шоу, вони б самі себе зняли. Були б вони на сцені, і вони в залі. Вони перед хромакеєм. Може, там є крутоголов. Може бути. Це лисий. Там щось написано. Там написано щось таке «Lovely Ice», якщо це «Lovely Ice», що? Може вони де просто... А це не латинь хіба якось? Ні, ну там «Ice» точно написано. Це у вас там написано? Так. Да. Я думаю, що це, як зараз є спід-дейтинг, коротше, типу, це німі побачення, де ти маєш знайти собі партнера тільки по погляду очам. Це дуже близько, да, дуже так, близько. Так, плюс там два. Ж написано «Ice» і якийсь «Lovely да, Ice», може да, не закохується якраз через... Так. Очі, так, Макс це сказав. Ну, просто... Плюс бал, да, Макс. Докручуйте, да. Це якась акція була, типу... Ой, це можливо. Всі в Ці на тижні. Ці на тижні. Минуті маски. От, можливо, це була якась, типу, соціальна акція, щоб показати, що, типу, ну, зовнішність неможливо, а, типу, очі там прекрасні. От. Ну, ти теж наближаєшся, але ви вже, в принципі, ну, да, вже вживали оце формулювання, да, тільки в іншому mm-hmm. трохи контексті, але треба прямо назвати, що це таке. Mm-hmm. А, mm-hmm. Чому жінки в купальниках бувають? Тобто те, що це, да, має акцентувати увагу на очах, це правильно. Але тепер подумайте, що це? От стоять жінки в ряд і показують свої очі. Як це можна назвати?
це передача «Хто зверху дивоглядки». Конкурс. Так, я подумав. Є такий варіант, прям був? Ну, там був такий конкурс. Там є такий конкурс, так. Да. Вони дивляться одне одного. От слово правильне. Це, значить, просто закулісся, точніше, не закулісся, а кадр із кліпу «Ice, Ice, Baby». Ой. Ось це. Там, правда, про кригу було «Ice», а не «Ice». Да? Я кліп не бачив, пісню не чув. Чувака звати Ванілла Айс. Але за каламбур плюс балдам. Айс мікс тоді, виходить, пиво було таке, да? Ну, це якесь побачення, напевно, щось таке. Ну, подумайте. Чому жінки, тільки жінки? Або це експеримент. Це по-любому щось таке. Макс, ти пам'ятаєш, про що ти... Так, я пам'ятаю. Про що ти казав там на початку? Я казав про... Одна з твоїх версій, вона була наполовину правильною. Ці люди шукають кохання по очам, німі побачення. Це німі побачення, я казав. Ні, це твоя більш пізня версія. А до цього в тебе ще була одна версія, з якою ми сміялися. Тобто... Ні, я ще до цього казав. Давно, от одна з перших твоїх версій, що це... Тобто, ну, от, для чого бувають це жінки, пародія? Збираються разом, от жінки, вдягають купальники? Ворожині на День Андрія. Хто мене таку обере? Плюс бал за ворожіння. Блін, це ж треба, я казав, так? Жінки зібрались. Я думаю, навіщо збираються жінки? Не тільки жінки, це не чоловіку це? Чоловік. Це жінки в купальниках зібралися, але це давно, чорно-біла фотографія, це боротьба за права жінок, якийсь такий соціальний експеримент, можливо. Ні, це не соціальний експеримент. За права жінок в купальниках. Ви, я тільки що вам казав, що правильне слово ви там казали. Дивоглядки, не воно. Що, дивоглядки — це що? Конкурс. Ну? А це якийсь сильно... Це конкурс «Найкращі очі, найгарніші». Так! Так! Це на, просто да, конкурс хорош. На найкрасивіші очі. Да, і просто для того, щоб журі не відволікалось на красу обличчя, вони все приховали, а залишили тільки очі. Клас. Так, Андрій отримує 2 бали. Ура. Нарешті він збив переможну ходу. Бем. Поліни, так, не збив, мені цікаво, да, в цьому раунді багато і нажартували хлопці, мені аж цікаво подивитись, який в нас зараз рахунок. Макс має 8 балів, Альберт з Андрієм мають по 12 балів, а Поліна має 16 балів. Трошки ще. Тому ми вирівнюємось, треба хлопці нав'язують боротьбу. Треба ще 5 питань. І 50 приколів. У нас була правильна відповідь, її дав Андрій. Ми переходимо до наступного запитання. А наступне запитання звучить так. Як у голландських барах раніше використовували мавп? Андрій? Як штурвал. Голландський. Окей. Мавпу можна так використати. Так. А голландський штурвал це... Це коли ви це? З твоїм товаришем їдете дуже в... довіряєте один одному. Коли їдете в одній, в двох машинах і тримаєтесь за 2 керма, так думаю. Да. Ой, освітня функція програми «Хто знайшов». Так. Плюс бал, Андрій. Може, як... Товариша просто. Ну, ти приходиш в бар, тобі нема з ким випити, ти самотній. Тут є мавпочка, вона прийшла, сіла така, мус, що там, як? Це, знаєш, для першого відвідувача, хто зайшов, щоб йому вже було з ким бухануть, а то, знаєш, заходиш, бар порожній, ти такий, ні, піду ще пошукаю, а так вже мавпа є, і ти такий, ну, нормально. Для самотніх людей, напарник для самотніх людей. Клас, офігенна версія, я думаю, що і зараз так можна робити. Ну, правда, це знущання над мавпами, тому не можна. Але це, якщо мавпа любить випити, ну... Це голландські бари, так ти сказав? Так. То це, можливо, це просто показник, наскільки людина переїла певних речовин у тому барі. Вона така, бач мавпу? Не бачу. Ну все, тобі труба вже. Ну, плюс бал, Андрій. Я думаю, що мавпочка просто там жила. Вона просто там жила і вона бігала. І використовували мавпочку як тряпочку. Тобто вона просто бігала по всім усюдам і пилючку протирала.
Це мило. Хороша мавпочка. Хазяйну витягнути. Є така. Це прототип робота-пилососа. Причому, що вони спочатку її сухеньку пускали, а потім мочили, і вона ще й вологе прибирання робила. Яка хороша мавпа. Вони її ще запускали в стаканчики, вона протирала. Вибачте, глядачі, це дійсно звучить як знущання над тваринами, але... Це тільки теоретично. Але це жарту заради. Це робили голландці давно, а не ми. Так, це правда. Макс Плюсбав. Будь ласка, нагадай питання. Нагадай, будь ласка, питання. Як у голландських барах раніше використовували мавпу? Є мем, Макс? Там, де говориться про те, що ось еволюція людини, от праця із мавпи зробила людину, а там вони показували, що якщо ти будеш бухати, дивись, що ти перетворишся. Ну, це схоже. Ну, тобто, як агітацію проти... Проти алкоголю, так. Дуже, типу, дуже логічно для бара. Ні, це такий бар, котрий... Не заходьте до нас, але не пийте. Ми хочемо в мінус. У нас ще може, аренда. Це перший фітобар в спортклубі, знаєш. Це такий мазохістичний бізнес. Плюс Баума. Да. Ну, може, на ній проробляли коктейлі, в якому в складі є банан. Щоб вона... Ну, клас. Є такий коктейль, відомий, раніше зараз його не роблять, але там в бутність мою барменом він був у всіх коктейльних картах, Манкі Бізнес називався. Його так придумали, власне. Взагалі, перше, що в мене було в голові, це те, що мавпочка була повноцінним офіціантом. Тобто вона прям просто приносила, забирала, скоріше. Вона забирала, не офіціантом, вона... співвласниця була цього бару, але чому вона була співвласниця? Бо вона забирала у людей, як у Аладдіна мавпочка була, котра забирала гроші, то ця саме мавпочка просто забирала у дуже п'яних людей, коли вже вони так сплять, просто крала. Витягувала гроші. Вона крала гроші. Так, ну нарешті! Це відповідь дружини. Це відповідь моєї дружини. Ви одружені? Ну ми працюємо над цим. Чекають, поки закон приймуть. Крали гроші в клієнтів, да. Так. А я думав, що там прям написано дуже така довга відповідь, як і у мене. А що, перші ножиці чи ні? Чи одразу ставимо щось? Ну, одразу щось. Два, три. Є, мій бал. Плюс бал. Дякую. Плюс бал Максу. І продовжуємо. Як могли використовувати мавпу? Подумайте, раніше чи раніше люди... Тобто, якщо от Нідерланди, чим вони славилися раніше, не зараз. Я подумав, що раніше просто люди були дуже брудні. Так. Прям припливали там із морських цих приколів, а мавпа просто така, блохи вийму. Виймала блохи у брудних людей з моря. І кусала їх. Так. Плюс бал дам, тому що ти напрямок, тобто ти зачепився, знайшов правильну епоху і тему оцю, а тепер далі попрацюйте. Може взуття чистили? Ну, в ту епоху, я пам'ятаю, з мультиків, там, з Чіпаліна і з інших, що, я не хочу це казати, натирали взуття, сиділа людина, натирала взуття, може там це робила мавпа? У мене є інша версія. Може, мавпа продемонструй. Може, мавпа була швейцаром, але це не складається, бо це в Голландії. А подумайте, якщо ці мавпи належали не власникам барів. Не. Що? Що це мавпа була не власника бару. А, я зрозумів. Поліна? Я не знаю, чомусь подумала про квіточки, мені чомусь здалося, що вони приносили квіти, носили квіти, мавпочки. Побачив, як зараз оці ходять купити рослечки. Ну, Голландія, квіти і мавпа. А, Голландія, квіти, прикольно. Продавали. Тоді тюльпани коштували, там можна було за якусь луковицю тюльпана отримати. Але плюс бал по лінію, за квіточку. Я, коли козаків, не розумів, чувак, ти просто... квіти приніс через всю Європу. Так. Тепер дякую. Ти щось сказав про блох? Мавпу в барах. Про блох. Але він сказав, що я вгадав середньовіччя. Типу, що це часи брудних людей. Умовно, так. Ти казав, що вони припливали. Часи брудних людей. Блекаут. А якщо вони припливали, тоді є така відповідь, що... Я уявляю собі так, є бар такий, трактир,
трактир такий, припливає корабель, там якісь пірати такі круті. Приходять в трактир, приходять в бар і такі кидають там мішочок золота і такі, нам на все ром. А мавпа бере монетки ті і така, золото. Ну, тобто вона перевіряла чи справжні монети. А я думав, що я думав, доповнюючи твою версію, що отак от кидає, значить, пірату так на всі гроші рома, і мавпочка так вбігає. Я прошу вибачення, буквально два стаканчика, от на це просто мавпочка. Мавпа, яка стримує гроші. По балу Альберту і Максу. Але, Макс, ти коли першу намагався добити Альберта, що ти казав? Про те, що... Ну, Альберт казав, що вони приходять, щось кидають. А, і вони мавпочку кидали. Ну, от... А, я тобто, як гроші використовували мавпу, платили мавпу. Обмін валют. Так. Тобто використовували мавпу як гроші. Якщо можна було мавпою розрахувати за алкоголь, бо люди жахливо приходили з плавання. Привозили з собою мавпу, да, і в деяких барах можна було залишити мавпу. Нелогічно з плавання привозити рибу. Чому мавпу? Логічно привозити з плавання цингу. Це була моя версія, чому мавпа гризла золото, бо в людей не було вже зубів. Апельсини зачем? Ну, блін, ти уяви собі навпаки цінність. Типу, рибу, понятно, що ти з моря. А тут вертається моряк і каже, що ти зловив? Папка, пап, що ти привіз мені з моря? Корову. Вони, мабуть, тому завжди такі, земля, тому що знали, що там можна якусь мавпу, корову, щось на рибу якусь. Да. Плюс 2 бали отримає Альберт. Получається, король Джуліан. Ной би тоді 2 пива би собі оформив. Клас. Ми підійшли до останнього запитання. Давайте підрахуємо, хто має скільки балів наразі. Мені здається, ситуація трохи вирівнялась. Андрій має 14 балів. Поліна має 17 балів. Альберт має 16 балів. І Макс 12 балів. Тобто це все ще будь-чия гра, як кажуть англійці, it's anybody's game. Да? Тому що правильна відповідь на останнє питання вартує аж 4 бали, тому перемогти може будь-хто. Один жарт і правильна відповідь, і ти на коні. І ви мовчите. Останнє запитання звучить так. Для чого Дієго Марадона використовував штучний пеніс? Андрій? Я знаю, для чого він використовував штучний ніс. Ну, Дієго Марадона. Не знаю, да. Здається, Дієго сам міг без штучного. Окей. Я повністю поважаючи вибір Дієго Марадони, він став спочатку тренером, і він зрозумів, що це набагато нервовіша професія, аніж просто дивитися на цей. Ну, аніж просто грати в футбол. І для того, щоб розслабитися, він використовував штучний пеніс, просто або масуючи його, або кладячи поруч, ну, типу, що завгодно. Або він таким чином шантажував гравців. Він їм із тренерської лавки показував, що він зробить з їх пенісом, якщо вони програють. Це відповідь моєї дружини. Мінус бал! Бився і погрожував. Схоже. По нулях. Відповідь дружини? У мене варіант якраз був, що він під час, от як, коротше, як тренер, я забув, як його звати, МЮ, кидав у Бекхема бутси, то Марадона під час перерви, він кидав пісунами цими штучними у своїх футболістів. Каже, ви хреново. Ну, можна я в цю ж тему одразу докину, щоб ви вже далі пішли? Я думав, що у нього є гол дуже, там, де рука Бога. Він до того, як забив цей м'яч, він з м'ячем обіграв всю команду. І може він в руках тримав цей пеніс, і коли захисники до нього підбігали, він отак от просто їм робив, вони відбігали, і він, ну, так всіх обводив. Я знаю. Ну, за це от я дам Альберту плюс бал. Для дриблінгу. Для дриблінгу. Тобто цей гол називається «Рука Бога». Насправді, то був...
Удар був головою, назвемо так. Значить, Дієго Марадона дуже технічний був гравцем, він використовував штучний пеніс для контролю м'яча. Він збільшував, він набивав штучний пеніс, і цим самим він вчився набивати неймовірно. Баланс. Да. Угу. Ух ти, прикольно. Ну, навіть Месутазіл, наприклад, жуйкою набивав. Да. Підтверджую. Тобто плюс він плюс пінав, ну. Пінав, Поліна плюс бал. Да, то есть він нічого не робив. Я пам'ятаю. Тобто ні, він як це спростовував фразу пінать. Да. Знаєш, насправді це дуже складно. Є відповідь, мені вона не дуже подобається, але я не можу її тримати. Я пам'ятаю, прямо, коли кажуть Марадона, я його згадую або дуже молодим прям футболістом, або вже от дорослим. І він, коли дорослий, у мене в асоціації він завжди з цигаркою. З цигарою. Цигарою, да. Да. І може це не цигара? О, тоді в мене... Бо не всюди можна курити, а зі штучним пенісом можна всюди. Не можна курити, я так іду, добре. Ні, до нього там, він сидить в приміщенні, да, отак сидить, до нього підходять, кажуть, не можна тут курити. Він каже, а я й не курю. І всі такі, все, плюс бал. Значить, трішечки надихнувшись версією Альберта, багато футболістів при виході на поле роблять ось так, і потім цілують землю, зривають. А він просто, він дуже сильно себе любив як особистість. І дуже сильно любив свій пеніс. Але він не міг дотягнутися до свого, тому він використовував штучний пеніс для подовження свого, щоб при виході на поле він міг отак зробити. І далі вибігати. Плюс ба. І щоб це не було гріхом, він на початку хрестився. Щоб якось нівелювати це. Щоб його аргентинська вся спільнота. Блін, там, напевно, якась така серйозна відповідь. Для научних досліджень, так? Дієго Марадона дуже був тусовщиком. Він і міг випити, і міг вжити якихось наркотиків. І, значить, він, скоріш за все, міг приймати участь у якомусь масштабному фестивалі, де міг виграти якийсь конкурс просто, де замість куб, і там треба було набивати, наприклад, м'яч, або що завгодно робити, крутити, або пити шоти, текіли. І він виграв його, і він просто виграв, як чемпіонат світу по футболу дають кубок, чемпіонат світу по осій грі, яку він виграв, вдали такий в нагороду штучний пеніс. Як кубок. Він його використовував. Використовував. Да, він не просто в нього був. Він його дійсно використовував. Знаєш, як святкують команди, коли на автобусі їдуть, так всі тримають, і він Я просто подумав, штучний пеніс, і так. може не тільки Марадона був таким інтересним футболістом, так би мовити. Він просто зазвичай після матчу обмінюється футболками. Вони такі, а в мене тобі який прикол. І вони такі, о, пасибі, буду мати замість футболки. Мінус бал. Що це вже не зовсім зрозуміло. Тобто він його використовував. Можна те, що прям взагалі не в кадр. Використовував. Що ви знаєте про Марадону? Марадона, футбол, наркотики. Мафія. Ці дві речі перші. Як вони можуть співіснувати? Альберт. Ти скажеш? Ну, можу. Давай. Зараз мінус бал отримую, ладно. Наркотики і футбол, да, оце типу перевіряв на допінг якимось чином. Сформулюйте. Сечу здавав. Здавав Сечу. Да, це правильна відповідь. А я, до речі, знав цей факт. Я тільки зараз зрозумів, коли ти сказав наркотики, футбол. Я десь це читав чи бачив. Це ти сказав, не я сказав. Коротше, я не здогадався. Так, дійсно, це правда. Він міг в останні роки своєї футбольної кар'єри понюхати кокаїну прямо на футбольному полі після забитого голу. Там же оце біла. Він такий, ого, що, думали, це фарма? Мене аути не цікаво. Дієго Марадона, коли виходив на поле, він отак от. Знаєш, м'яч за поле вийшов, йому кажуть, котовий. І він каже, я подам.
І для того, щоб після гри здати там чи перед тест, він мав спеціальний штучний пеніс, де був резервуар для сечі, яку він там в когось купував здорову, да, і він таким чином здавав допінг-тести. А цей пеніс зберігався в музеї, але його хтось викрав на той час. Да. Ой. Ну що, друзі, правильна відповідь на останнє питання принесла перемогу Альберту Лалаяну. Давайте його всім привітаємо. Альберт продовжує збирати бібліотеку. Да, сьогодні я подарую я тобі одну з найулюбленіших моїх книг українською за останній час. Це «Тигролове» Івана Багряного. Офігенна книга, гарне просто видання. Дуже крута і класне видання. Чесно, я тебе читав. Вітаю. А вам дуже дякую за те, що прийшли. Мені здається, було смішно і цікаво. Тому ви всі підписуйтесь на канал «Хто зна шоу» і на канали наших гостей, в кого вони є, а в кого нема, просто ходіть на концерти. Приходьте. Приходьте. Да. У нас з Максом концерт. Дякую. Все добре.